Це кадри з дня народження, який у неділю ввечері святкував працівник патрульної поліції. Серед гостей є і його колеги, і цивільні. На відео люди сміються та розпивають спиртне. Те, що трапилося потім, залишилося за кадром. Сотрясіння мозку, вивіх челюсті, ну і різні тілесні ссадини. Так завершилося святкування для 30-річного Олександра. На дні народження він був одним з гостей. Зайшов до квартири разом з товаришем, який був односельцем іменинника. Під час святкування один з гостей не міг знайти свій телефон і подумав, що його вкрав хтось з присутніх. Потім, каже Олександр, почалася бійка. Потім уже в п'яному гарі вони на нас напали з кулаками. В ході драки я оказався вже на вулиці, а мій товариш прилетів з окна. За словами Олександра, п'яні гості скинули його знайомого з 5-го поверху. Зараз 24-річний хлопець перебуває у нейрохірургічному відділенні обласної клінічної лікарні. Він при тямі, у нього численні травми, каже виконувач обов'язків завідувача відділення Олег Саледець. Тяжела сочетана травма, черепно-мозгова травма, таракальна травма і позвоночна травма. Множественний перелом ребер, крім цього, скоплення воздуха між легким і плечом. Ходить? Да. Будет? Теоретически, да. Практически покажет время. День народження святкували у цьому будинку на 5-му поверсі. Як усе було, чув Михайло. Він мешкає у квартирі на 2 поверхи нижче. Каже, гості святкували дуже шумно. Потім почалася сварка та бійка, а десь об 11-й вечора він почув шум падіння. Хлопець, який летів з 5-го поверху, падаючи, зачепився за піддашок його балкона. Ось це його і спасло. У мене було балкон, він був так би хрякнувся. Хруст произошел. Я чого услышал, у мене захрустив балкон. Я зразу вихожу, і патруль підходить, і от він тільки от упав. У квартирі, де відбулося святкування, на дзвінки та стук ніхто не відповідає. Чому хлопець випав з балкона 5-го поверху, зараз з'ясовують слідчі. За словами керівника патрульної поліції Херсона, у справі порушені 2 кримінальних провадження – за заподіяння тяжких тілесних ушкоджень та розбій. Дані працівники поліції, зараз по ним проводиться службове розслідування департаментом патрульної поліції, а також вони відсторонені від виконання службових обов'язків під час самого розслідування. Як стало відомо пізніше, заяву до поліції написав 24-річний постраждалий, який випав з балкона. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 15 Кримінального кодексу «Замах на злочин» та частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство». Матеріали справи наразі перебувають у Херсонській міській прокуратурі. Надалі провадження розслідуватимуть у СБУ.